з вами Ігор, і сьогодні ми продовжуємо наші забавки чи експерименти. О, ну, взагалі-то це для вас продовжуємо. Може, хтось перший раз дивиться. О, це друга серія. В першій серії, ну, це в першій серії це годину назад, а для вас тиждень назад. О, хто не дивився, то дивіться першу серію. Ми смажили яйця, я їх уже встиг злопати. О, ну це десь нехай півгодини пройшло. І як ви пам'ятаєте, я поставив каструльку оцю. О, тільки не з цією кришкою. Там кришка така була, трохи якось не приставала вона. Неправильна кришка. О, ну десь, я ж кажу, пройшло півгодини. О, і зараз ми подивимося, що там у нас в каструлі. От на зайчик. Зайчик наче в каструльці. Ну, він трохи повертається, але ж, як я вже казав в першій серії, що мені не треба оце все тягати. О, я думав, що треба буде, там, як буде сонце передвигатися так по небу, да, і мені треба буде щось коригувати, ну, підтягувати там або тарілку, або це, ну, це було б дуже погано, аби так було, але оце я вже граюся, а це вже скільки, другий чи третій день з цими зайчиками, каструлями, і я бачу, що тут нічого тягати і не треба, мені треба тільки отак от, може отак от підкоригувати туди-сюди, отак, і отак по осі. О, бачите, тільки убрав, перестало сразу шуміти. Так, зараз наводимо. О, опять шумить, чуєте? Може вона вже кипить там, а ну... Ух ти, вона кипить, ви подивіться, що робиться. Кришка гаряча. Так і закипіла вода. Ви бачите, кипить. Якраз по центру такий вулканчик. Хе. Нічого собі, десь 1,5 літра. За півчаса, ладно, ми накриємо, нехай. Нехай собі кипить далі. О, ну чуть. Чуть, да, такий характерний звук. Я думаю, на камеру його теж чуть. Як вона шумить? Кипить. О, так що бачите, ще й закипіла водичка. Можна щось і зварити. Ну я не знаю, чи вийшло б юшку зварити, бо юшку там же ж не літра, не півтори. Там треба 3 літри, щонайменше. А може і вийшло б. Но. Але хліб чомусь в першій серії в мене дуже-дуже довго смажився. Ну, його взагалі-то можна було б підсмажити. О, можна, ну тільки десь, мабуть, за годину. Ну, хто не бачив, то дивіться першу серію. Там я хлібці після яєць жарив хлібці. То так вони дуже-дуже слабенько підсмажилися. О, ну я їх, правда, довго не тримав на сковорідці, бо це так можна і з голоду вмерти, поки дождешся, поки яйця, то взагалі швидко так підсмажилися, а от хліб довго. О, але вода закипіла. Бачите, і шум такий. Вона і зараз кипить. Да, водичка кипить. Її баби ще помити трохи, бо оці, бачите, тут у мене якісь солі. Щось уже таке воно загадилось трохи. Це все треба і помити чи протерти хоча б, щоб краще була. Ай, ось отак от, якщо дивитися, і пилючку видно вже, припадає на склі взагалі видно, і щось там капало ще, може й жирне. О, так що вже воно, бачите, трохи запачкується, але скло мить не важко. Скло мить не важко, я вже його протирав. О, бачите,
кипить водичка. Ну, подивимося ще раз. Ха, кипить таки, бачите? Кипить. От так от. От так цікаво, да? От. Ну що, в принципі, можна щось і зварити. Ну, чай, виходить, можна зварити. Там щось таке невеличке. Може, таку якусь каструльку сюди підібрати поменше, щоб вона менше тінила. Хоча вона, я вам скажу, не дуже й тінить. Оце, якщо зараз подивитися, де тінь від каструлі, то я не знаю, чи воно вам видно. Ну, ось вона отут, ось тільки трохи падає. Ось по моїй руці видно. Бачите? О, оце тільки краєчок панелі. Ось о. Чи цієї панелі концентратора, ось о. Затінює ось о, оцей куток. О. Оце тінь від каструлі, а там вона вся не тінить. Так що, в принципі, ось о, сонце, якраз так подивитися, то ось о, сонце. Бачите, да? Отак. О. Ну що, враження в мене такі. Можна сказати, що в принципі щось готувати можливо. Можливо, навіть на такому діаметрі тарілки, можливо, щось готувати, щось зварити трохи, там якийсь літр, півтори, при правильній каструлі з кришкою. О, бо ну, потужність, як я вже казав, замала, щоб щось таке глобально варити. От, ну не знаю, юшка б тут така хоча б літра на три казанчик, то мабуть тут би варилася б цілий день. Хоча хто його знає? Може посолити треба буде просто гарно. І швидше звариться. От, ну от така от у нас ситуація. Ну, буду ще доробляти тарілку, оці краї пообрізаю так акуратненько. А тут добавлю, що це воно капає з каструлі. А це конденсат на кришці скапує. Дивлюся, капає щось. О, тут акуратненько ще доклею. І щоб тут краї ці обріжуться, щоб воно руки не різати там якось випадково, то думаю, кусок камери одрізати велосипедної, ну таку, наче ленточку, коло. О, і натягнути її на цю тарілку, отак от збоку. Ну, таку полосочку одріжу, якраз закриє, щоб закрити оці гострі краї, щоб якось випадково не порізатися. О, так, що там наш зайчик? Зайчик у нас там, де треба. Потрохи сунеться, а ми можемо так от його підлаштувати. О, бачите? Я ж кажу, совати нічого не треба. Переставляти цю триногу чи тарілку нічого не треба. Треба тільки трохи повернути тарілку. Оце все, що я робив на протязі дня. Трохи просто повертав, ну може і кути ще. По осі повертав і трошки кут підрихтовував. Ну це не проблема. О, щось у мене там так капає, а ну що тут робиться у нас? Ого, тут кипить дуже. А, кришка гаряча. Бачили, як кипить? Ана. Зараз, щоб його взяти таке. Щоб його таке взяти рукою. Все, бур'яни якісь. Можна й руку попекти. А ну. Отак бадьоро тільки що кипіло. Мені сподобалось. Ана. Ого, дивіться. А. Це непогано так кипить. Да. Відкриваю кришку, бачите, воно все менше, вулканчик такий, менше. Але все одно, навіть і без кришки кипить, бачите? Навіть без кришки кипить, але вже менше. Але кипить. Все одно кипить. Мабуть, без кришки взагалі
буде сутки варитися. Надо накривати. О, так що навіть таким діаметром можна щось зварити, піджарити, підсмажити. Риба, я думаю, теж б тут жарилася. Ну, якщо на острові сидіти, там можна було б риби просто накласти на сковорідку, накрити кришкою, і хай вона собі там тушиться, хоч і час, і два. Зато я точно знаю, що вона там ніколи б не згоріла. Вона б з такою швидкістю, як жарить, вона б там, мабуть, не зжарилася, а б стушилася. О, ну, теж непогано. За час-два. Але стушилася б рибка. От. Ну, мабуть, на сьогодні все. Пишіть, які б ви ще хотіли побачити експерименти. Може, щось зваримо. Я не знаю, що можна літр-півтора зварити. Якогось супчику чи що. Щось би зварити. А що? Пишіть, що ви про це все думаєте. Як її краще використовувати. Як би ще поекспериментувати чи зварити щось. От. Ну, мабуть, усе. На сьогодні хватить. Всім до побачення, до слідуючих відео.